Ось таке зілля зберігав у себе у помешканні 45-річний рівнянин. Марихуана була схована у мішках. Її власник – мешканець обласного центру. Йому 45 років. Проживає на вулиці Лікарняній. Мешкає з дружиною та матір'ю. У минулому – судимий. Також за злочини з наркотиками. 2 роки тому лише вийшов із в'язниці. Але із своїм бізнесом не зав'язав. Знову виростив на городі чимало марихуани, нібито для власного споживання. Було виявлено та вилучено 4 кілограми особливо небезпечного наркотичного засобу марихуана та 2 засоби для куріння його. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України «Зберігання наркотичних речовин». Усе вилучено, направлено на експертизу. Наразі чоловік не затриманий, лише після експертизи вже відповідно буде чоловік затримуватися, буде оголошуватися йому про підозру і обиратися міри запобіжного заходу.